Бэкшот! Бэкшот прошел в открытую. Слушайте, еще раз. Выключай. Слушайте, еще раз. Нехай перерахуй свою. Да послушайте меня. Хлопцы, людина пришла сама. Послухайте его, чего там пришло. Я все, хлопцы, я взял на себя. Нехай скаже. Чекай, да знаем, бо їх увели вже. Ходіть на. Вот я его. Та не трогай, блядь! Руки вбери! Тихо, тихо, руки вбери! Я з тобою прийшов і тихо! Тихо! Брат, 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 дай, веди дух! Слушайте мене! Тихо, не трогай! Я сам прийшов з апарату! Я знаю, яка допомога! Він і вернеться назад! Не трогайте людину, блядь! Спокойно! У меня домовленность забрать раненых. Я не имею права Специализованный раненый шпиталь. Специализованный шпиталь. Весковый шпиталь. Не в громадскую больницу. Мы не знаем ваш шпиталь. Навіщо я сюда пришел? Послушай, я проверю, что с ними все нормально. Дайте на них подивитися. Да, я цей худину добуду. Не чіпайте людей. Не рухайте. Дали слово чоловікові. Я лично. Люди, дайте. Дайте час. Ви мне отдаете раненых. Ранений у нас тут, а ті цілі там. Він сам прийшов, не чіпайте. Не трогайте, людина без страху сама прийшла. Успокойся. Людина магона. Він сам прийшов. Ніхто його тяг. Ми українські домі. Нам це пустой сарай, який прийшов. Тому що вони розпочали. Мої чужих солдат нет. Це всі мої. Хотів забрати, не віддаю. Не віддають, вас забрати. Не показують допомогу. Показують допомогу. Мені фамілію треба хоча б знати, що живі, здорові. Сообщимся з цим. Всі живі, здорові, повір. А ви самі їх не бачите? Савчу. Скажи, що всі живі, здорові. Дорогой, братан. Отпусти, отойди, там все, он воєнний, малый. Братан, скажи, що всі живі, здорові. Он тебе слово дає. Он тебе слово дає. Выводим. Там не надо пока. Не, нормально. Все, ждали. Мы ждали. Ушел. Все нормально. Мы сделали. Все нормально. Командир ушел. Все нормально. Вони звільняються чи переходять?
Унижение. Не народу. Ми зараз давали присягу. Не подобається, що політики наші перекручують все. Не слухай політиків. Не слухай.